Поліцейські встановили, що двоє дітей, мешканців села Космирин, пасли корови поблизу річки Дністер. Вони хотіли погратися і поплавати. Виготовили з пластикових пляшок такий умовний рятувальний жилет, вдягнули і пішли купатися. На одному з них цей жилет розщіпнувся чи розв'язався, а Дністер – річка швидка з великою течією, в результаті чого дитина 10 років, хлопчик, занурився в воду та не виплив. На даний час поки що результату немає. Поліцейські надалі продовжують разом з рятувальниками обстежувати прибережну зону річки Дністер, а також зв'язалися зі своїми колегами з сусідньої області, де, ймовірно, можна було чи знайти тіло, чи знайти цього хлопчика. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України.